далі ми порахуємо гроші. Гроші чемпіонів світу U20. Справа в тому, що хлопцям пообіцяли премії. Премії, які досі їм ще не виплатили. Наш Сергій Печев дізнався, скільки чемпіони світу можуть отримати та з чиєї кишені. Далі буде цікаво. Україна – чемпіон світу з футболу. Скажіть це півроку тому, і вас назвуть божевільним. Певно, вас теж дратують захмарні зарплати футболістів, особливо, коли від їхньої гри хилить в сон. Більшість героїв чемпіонату світу далекі від контрактів із 6-0. Гроші не головне, і такі емоції за них не купиш. Але погодьтеся, хто, як не вони, заслужив на премію. Важливо, футболісти не питали про гроші ні до, ні після турніру. Почнемо з того, що у збірні ніхто не зобов'язаний платити гравцям. Спочатку грошові заохочення не передбачалися, ніхто й подумати не міг, що ми станемо чемпіонами. Але після тріумфу чиновники самі дали слово. Після гри, що в Польщі пообіцяли, сказали, що не обідять, і поки все. Сказали, дадуть. Ждем. Суму вам сказали? Ні. Ні, нічого не говорили, сказали, стидно не буде. Обіцяють. Ну, не знаю, коли їм нададуть. Ну, може, через год-два. Після чемпіонату світу вже як стукнуло 2 місяці. Наразі все, що отримали збірники – 1 мільйон. Фотографій. Часто із футбольними чиновниками, в яких у крові з'являтися там, де великі перемоги. Байдуже, що не завжди наші, байдуже, що інколи і смішно, і грішно. Урочиста частина після чемпіонату світу нагадувала вітання в стилі щастя, здоров'я. І часто вітала не лише винуватців свята. Той великий антураж, який працював на цю перемогу. А антураж – це і президент федерації, керівники спорту. Це велика сім'я. Андрію Васильовичу, і чудовий як президент Федерації футболу. Говорити – не бюджет шукати. Все, що отримали збірники – невелика виплата від Міністерства молоді та спорту за досягнення. Я так розумію, що це було офіційно все через від Міністерства, від нашої як держави. Нам там по 18 тисяч дали. Гривень, да. Головний тренер Олександр Петраков за виграш найпрестижнішого трофею в категорії U20 отримав 21 тисячу гривень. Помічників вдвічі менше. Загалом на премії пішло 432 тисячі найстабільнішої української валюти. Багато це чи мало? Скажімо, трошки не дотягує до місячної зарплати президента-туриста з УПЛ Томаса Гріма. Thank you very much. Сьогодні на планеті Земля є сама найкраща команда збірної України. До планетарних масштабів був ще один нереальний успіх. 2009 рік. Донецьк. Наша юнацька збірна U19 – чемпіон Європи. Гармаш, Кривцов, Бутко і компанія. Невеличкий спойлер. Премія була. І куди відчутніша. Да, нас, не буду говорити, солідно, не солідно, але дні через 5 нам одразу все дали, як і обіцяли. Таку суму машину купити хорошу можна? Ну, на то время треба ще поднакопити було. Це була виплатила федерація чи хтось з кишені своєї? Я не знаю, нам принесли і все. За нашою інформацією, тоді збірна отримала 500 тисяч доларів. Схоже, зараз УАФ хотіла зекономити. Принаймні, спочатку. Я ніколи не планував премії, жоден гравець не ставив такого запитання. Вони мотивовані тим, щоб стати чемпіонами світу. Це питання не піднімається, бо ми і так завжди ставимо цілі, щоб хлопці відчували, що їх підтримує країна. Лірика та вітання в Фейсбуці – це круто, а головне – не вимагає надзусиль. За нашою інформацією, на початку вересня збірна таки отримає обіцяний фінансовий бонус. Якщо говорити прямо, гроші не федераційні. Спонсор ось цей чоловік позаду Андрія Павелка. Олександр Герега! Він не просто так виходив із чемпіонського автобусу попереду усіх гравців. Олександр Герега – солідний бізнесмен і за сумісництвом віце-президент УАФ. Затяжні переговори на фінальній стадії. Єдине питання в сумі. Вона в такому секреті, що збірники досі уявлення не мають, чого чекати. Головне, щоб премії не загубилися довгою футбольною дорогою. Ну що ж, ми будемо сподіватися, що премії все-таки знайдуть наших героїв. І будемо сподіватися, що воно буде найближчим часом. Ты знаешь, у нас в молодежной команде, в «Динамо», да, есть представители этой славной команды, и один из тренеров, это Анненко. Вот общаясь с ними, да, и когда у них за это спрашиваю, честно,
вижу такое разочарование, и они не верят. Они не верят, но я тебе передаю, как это выглядит. Они не верят в то, что это будет и что это возможно. Я понимаю, что нашли силы и средства для того, чтобы автобус за сутки переклеить. Ну, нужно рассчитаться с ребятами. Самое главное, это же молодые ребята, которые, ну, нельзя у них веру убить. Они повели себя солидно, они не просили эти деньги, не обговаривали до турнира. Они сделали дело. Тепер діло за федерацію. Ну, будемо сподіватися, що все-таки воно все буде віддячено, тому що справді ці футболісти заслужили не тільки, справді, як було сказано в сюжеті, не тільки фотографії, а заслужили своєю справою, своїм, ну, таким чемпіонським, знаєте, таким настроєм взагалі, яке подарувало на ціле літо для всіх вболівальників. Я думаю, що вони все-таки свої премії отримають, і дай Бог найближчим часом. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі про футбол. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.